В Мукачівській ДЮСШ відбулися змагання із художньої гімнастики «Мукачівська зірочка» 2019. За звання кращої гімнастки боролися понад 200 спортсменок із різних куточків країни. Виступ кожної гімнастки був видовищним. За словами маленьких спортсменок, неабияк старалися, щоб сьогодні вразити суддів та глядачів своїми вміннями. Однак додають, найголовніше для них – вдалий виступ, а не перемога. Хочу красиво танцювати і бути гімнасткою. Графік буває досить важкий, тому що кожен день тренування бували зранку, бували до 9-ї вечора. З хвилюванням та трепетом за виступом гімнасток із залу спостерігали тренери та батьки. Вона сама захотіла прийти, ми її бажання, хоче займатися, то пускай займається. Ми її привели, їй подобається, і вона займається. Ну, змагань вже 10 було цей рік. Ну і поки їздить. 4,5-5 років – це вже такий вік, який, в принципі, можна починати. Ну, це специфіка виду спорту, тут треба слідкувати за харчуванням, тому що від вигляду гімнастки також залежить результат. Кращих гімнасток нагородили грамотами, медалями та смачними презентами. За словами тренерів, змагання такого рівня сприяє розвитку художньої гімнастики в Мукачеві, покращує спортивний імідж міста на загальнодержавному рівні, а також пропагує здоровий спосіб життя серед молоді.